Добрий вечір. На ЮА «Поділля» випуск новин суботи, 21 грудня. Студія працює ведуча Світлана Поробок. Вибори в чотирьох новостворених об'єднаних територіальних громадах краю відбудуться завтра, 22 грудня. Обиратимуть місцевих депутатів та сільських голів. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Павлишина. 22 грудня на території Хмельниччини у нас відбудуться перші вибори в чотирьох об'єднаних територіальних громадах. Це Сахновецька об'єднана територіальна громада Ізяславського району, Сахновецька громада у Старокостянтинівському районі, це Плесенська об'єднана територіальна громада на Шепетівщині, а також Заслучненська у Красилівському районі. І якщо нас після 22 числа уже на території Хмельниччини буде 51 об'єднана територіальна громада. За словами Світлани Павлишиної, у Сахновецькій ОТГ Ізяславського району на сільського голову тергромади балотуються 4 кандидати. У депутати сільської ради ОТГ балотується 31 кандидат на 14 виборчих округах. У Заслучненській ОТГ Красилівського району на сільського голову тергромади балотується 5 кандидатів. У депутати сільської ради ОТГ балотується 45 кандидатів на 14 виборчих округах. А вибори депутатів та сільського голови Сахновецької громади Старокостянтинівського району – це перші на території району вибори в першій створенні ОТГ. Тут на сільського голову тергромади балотуються 2 кандидати, у депутати сільської ради ОТГ балотуються 64 кандидати на 14 виборчих округах. У Плесенській ОТГ Шепетівського району на сільського голову тергромади балотуються 7 кандидатів, у депутати сільської ради ОТГ балотуються 40 кандидатів на 14 виборчих округах. 180 кандидатів у депутати сільських рад та 18 кандидатів на голову об'єднаної територіальної громади зареєструвалися в чотирьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини. Це показує зацікавленість партій у місцевих виборах, відзначає голова Хмельницького обласного осередку громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрієв. Активність досить висока, досить багато претендентів, і це добре, тому що є з кого вибрати. На сьогоднішній день нами не зафіксовано якихось таких порушень, які б впливали на результати голосування на дільницях в виборчих округах тих чотирьох об'єднаних територіальних громад. Комітет виборців буде намагатися відстежити виборчий процес протягом завтрашнього дня. Юрій Ануфрієв каже, що завтра виборчі дільниці у тих населених пунктах, де відбуватимуться вибори, працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора. Та нагадує, щоб проголосувати, виборці мають взяти на виборчу дільницю паспорт, проголосувати персонально та вкинути бюлетені у скриньку. У випадку порушення виборчих прав Юрій Ануфрієв радить звертатися до працівників поліції, що будуть на кожній виборчій дільниці. 147 працівників поліції завтра, 22 грудня, забезпечуватимуть порядок на виборчих дільницях чотирьох ОТГ області, де відбуватимуться вибори, каже старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Олександр Богоміл. Охорону виборчої документації на 5 територіальних виборчих комісіях та 24 дільничних виборчих комісіях забезпечують 58 працівників поліції. Безпосередньо в день виборів охорону публічної безпеки і порядку забезпечуватимуть 147 працівників поліції. Станом на 21 грудня до поліції заяви та повідомлення щодо порушень виборчого законодавства не надходили. У Заслучненській ОТГ Красилівського району до місцевих виборів готові. Тут обиратимуть сільського голову та 14 депутатів місцевої ради. Об'єднана територіальна громада з центральною садибою в селі Заслучне утворилася цього року. До її складу увійшло 14 населених пунктів, які відносилися до сільських рад сіл Заслучне, Мала Клітна та Глібки. Як підготувалися в новоствореній ОТГ до завтрашніх виборів, дивіться в сюжеті. У Заслучненській об'єднаній тергромаді Красилівського району, яка утворилася в 2019 році, сьогодні день тиші. Виборці про це знають, каже голова сільської виборчої територіальної комісії Наталія Присяжна. Та додає, в період агітації жителі 14 населених пунктів новоствореної ОТГ активно цікавилися кандидатами і їхніми програмами. Цікавляться, звичайно, цікавляться, тому що їм треба знати, кого обрати, хто в них має бути, тому що депутат він має відстоювати права своїх виборців. Завтра 2479 виборців Заслучненської ОТГ обиратимуть сільського голову та депутатів сільської ради. Кандидатів на голову сільської ОТГ в нас є 5. Депутатів є 45.
є в нас 14 округів і мають вибрати лише 14. На дільниці в будинку культури заслучно до завтрашніх виборів готові, каже секретар дільничної комісії Оксана Панасюк. Сьогодні 12 членів комісії отримали і перерахували бюлетені. 575 бюлетенів ми отримали на дільницю. У 100% готовності пожежна машина місцевої добровільної пожежної команди, яку очолює директор сільського комунального підприємства Ігор Розумний. Будемо чергувати це у нас на кожні вибори і на ці в тому числі. У нас такий порядок є, що у нас наша машина вона постійно на бойовому чергуванні. Там вона заправлена, і пальневні є, і вода є. Завтра працюватимуть 14 виборчих дільниць. За дотриманням законів на голосуванні і після нього стежитимуть 37 офіційних спостерігачів. Саме стільки їх зареєструвалося. Секретар звичайної виборчої дільниці за номером 680613 Оксана Панасюк працює в комісії не перші вибори. Вона розповідає, в Заслучному та решті 13 селах ОТГ 60% населення – літні люди, які на виборах не надто активні. Зазвичай приходять 55%. Можуть прийти і 60% на місцеві вибори. Голова територіальної виборчої комісії Наталя Присяжна каже, цього разу чекають більшої активності виборців, бо йдеться про місцевих депутатів і сільського голову, від роботи яких залежить найближче майбутнє жителів громади. Напевно, буде краще, тому що буде більш потужніша громада і надіємося, що воно все в нас буде краще, буде нам краще життя. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На першому дитячому благодійному балі у Хмельницькому зібрали гроші на ліцензійні методики для роботи з дітьми з аутичними розладами. Про це Суспільному сказала організаторка заходу Тетяна Гілевич. Подробиці далі в сюжеті Анастасії Збродової. Маргарита Лємах 10 років займається східними танцями. Розповідає, вирішила долучитись до балу та хвилювалася, що не буде партнера. Коли перший раз я прийшла на репетицію, зрозуміла, що майже хлопців нікого немає, лише одні дівчата. Я дуже сильно хвилювалася, оскільки думала, що мені не знайдуть партнера. І буду танцювати сама, але знайшли. Її партнер Ростислав Зюба займається 5 років брейкдансом. Були деякі складнощі, коли вже в туфлях прийшлося танцювати, і ми просто друг другу чуть ноги не повідбивали, але все закінчилось добре. Всього виступили 29 танцювальних пар віком від 6 до 16 років, каже хореограф балу Аліна Квітка. Розповідає, більшість дітей прийшли без партнерів. Більшість приходило по одному, але дехто приходив вже своєю парою, з партнером або з партнеркою. Дуже важко було знайти партнерів, не так легко знайти хлопчиків, які би долучилися до цього і хотіли танцювати. Вони більш сором'язливі, ніж дівчатка. Але були пари сформовані. Я надіюся, що всі задоволені своїми партнерами. 12-річний Давид Попов 8 років займається спортивно-бальними танцями. Ми вже з жовтня місяця готуємося. Було дуже цікаво на всіх тренуваннях. І сьогодні також дуже весело тут. Його партнерка, двоюрідна сестра Дарина Химич, каже, танцювати з братом одночасно легше і важче. Деколи може бути легше, а деколи може підманути, так? Да? Бо коли ми танцюємо, деколи може, як сказати, з нервився він трошки і бере, кидає мене і уходить. Організаторка дитячого благодійного балу Тетяна Гілевич каже, гроші зібрали з продажу квитків на захід, який коштував 500 гривень. Також збирали у скрині. Далі, звідки з'явилася ідея провести бал у Хмельницькому. Культура для мене є дуже близькою темою, тому я про це думала дуже давно, але нещодавно з'їздила в Київ. Мене запросили, мої теж партнери по культурним школам розвитку, які працюють в Києві. І надихнулася, мені захотілося, щоб наші хмельничани теж відпочивали, могли мати такий світський захід, так робити добро, робити благодійність і збагачуватися духовно і естетично. Начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповів, у обласному центрі дорослий бал вже був, а дитячий – вперше. Чи треба такі бали? Ну, думаю, однозначно треба. По-перше, ми маємо змогу допомогти обладнанням для дітей, які того потребують. Ну, а з іншого боку, це прищеплення такої високої культури для усіх учасників, які сьогодні будуть брати участь у цьому дійстві. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш суботній випуск завершено. Вдалих всім вихідних і до зустрічі в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» в понеділок о 7:30 ранку.